Історичний екшен, присвячений бою студентів проти більшовиків. У Дніпропетровській облдержадміністрації показали український художній фільм «Крути 1918». Переглянути кінострічку прийшли школярі та студенти, військовослужбовці та представники громадськості. Показано якраз жертовність цих молодих хлопців, студентів, гімназистів, які вийшли на захист батьківщини тоді, коли фактично війська для того, щоб відбити російську агресію, боєздатної не було. У сюжетній лінії розкриваються події під залізничною станцією Крути у січні 1918 року. Тоді на бій проти 5-тисячної армії вийшли 400 студентів. Вони не побоялися протистояти ворогу та намагалися стримати наступ на Київ. Українці повинні завжди пам'ятати про той день та тих молодих хлопців, які загинули за свободу України. Своїм героїзмом вони довели, що молодь справді активна, вагома та патріотична частина суспільства. Ми можемо провести паралелі з сьогоденням, тому що Дніпропетровська область є якраз граничною і зупинила свого часу розвиток подій на Сході, зупинила цю навалу завдяки героїчним, надгероїчним вчинкам людей, які приїхали там із інших областей України. Але, по-перше, це були дніпропетровці, жителі Дніпропетровської області, які боронили кордони своєї держави. Кіносеанс для молоді та охочих влаштували з нагоди Дня пам'яті героїв Крут. Всього вшанувати пам'ять відважних студентів та переглянути художню стрічку прийшло більше тисячі людей.